Вітаю, сталкери та сталкерші! Ви на каналі Ватіславович, і це маленький відеодайджест останніх новин по Stalker 2. Першою цікавою новиною була поява статті про гру в газеті The New York Times з такою назвою «Як еволюціонував створений в Україні шутер з елементами виживання в умовах війни», де основний акцент був на складовій розробки під час повномасштабного вторгнення Росії. Тепер ми бачимо речі по-іншому, через призму війни. Так це прокоментував Ярослав Кравченко, GSC Story Director. Студія змінила суворий шутер на виживання, щоб уникнути відлуння війни, а також внесла деякі корективи, щоб вшанувати українську спадщину компанії. Також в цій статті Євген Григорович пояснив і зміну назви військових на Міжнародну службу охорони периметра, або МСОП. Ми не хочемо, щоб люди вбивали українців. Студія не хоче, щоб українських солдатів, наших захисників, показували в поганому світлі. GSC Game World також вирішила вилучити російську озвучку гри. Сирени повітряної тривоги, які лякали працівників, були змінені на інший сигнал, частота якого не одразу нагадує про травму війни. В іншій статті для ресурсу Fit for Gamers GSC Lead Producer Слава Лук'яненко також додав про гру та війну. Ми показували трейлер Бродяга в грудні минулого року, і десь уважні люди могли помітити, наскільки його промова схожа на промову деяких людей, які були трохи сліпі до російської пропаганди. Вони думали, що все добре, вторгнення не існує, нічого не станеться, а раптом голос моноліту зник, і вони почали бачити правду. Де він також додав і про архіаномалії та систему штучного інтелекту Alive 2.0. Скажімо, я гравець і хочу перевірити, що відбувається під час контакту з архіаномалією. Пам'ятаєте ту величезну гравітаційну аномалію, яку ми показували раніше? Ви спускаєтесь у підвал під нею, знаходите схованку, і коли виходите, то зустрічаєте полтергейста. Ви налякані і намагаєтесь втекти, і ви бачите, як Alive створює сталкерів, що проходять повз. У цей момент може статися що завгодно. Якщо Alive вирішить, то може з'явитись зграя псевдособак, і вся ситуація може розвиватися по-іншому. У багатьох випадках Alive намагається створити для вас унікальний досвід. Тепер чекаємо окрему велику презентацію про Alive 2.0, де покажуть всі її особливості та технічну складову симуляції життя в зоні. А поки можна сказати точно, що тепер Alive буде набагато більше орієнтована на гравця та події навколо нього, а система більш керована. Також в цьому інтерв'ю він зазначив, що в зоні та світі гри пройшло приблизно 15 років, і все змінилось та з'явилась теорія, що 15 років пройшло після другої катастрофи 10 червня 2006 року, і події гри відбуваються в 2021 році. Згадуючи перший анонс, де цей рік був з крапками, ця теорія стає цікавіше. Або ж 15 років це час після релізу Покроку Прип'яті, що також підходить під річницю цього аддону. Пізніше Влад Новіков, маркетинговий продюсер, в інтерв'ю для японського каналу на Gamescom сказав, що пройшло приблизно 10 років, що частково підтверджує 2021 рік подій. А Скіф мав військовий досвід, тому ніж морської піхоти України у нього не просто так, він міг бути її частиною. До інших важливих новин, то 26 вересня почалась презентація Tokyo Game Show 2024 в Японії, де буде представлена демо Stalker 2 для аудиторії в Азії, а видавцем гри там стала компанія Sega Atlus. Але нових ігрових матеріалів показано поки не було, тільки кілька фото стенду з виставки, а виставка буде проходити до 29 вересня. А сьогодні на трансляції Sega показали попередні трейлери Stalker 2, «Іди до мене» та «Час можливостей» з оновленою датою релізу на 20 листопада та інформацію про передзамовлення в Японії. А ведучі шоу були дуже емоційні після показаних кадрів, і думаю, в Японії гра буде мати успіх. Дуже гучним був анонс 25 вересня від GSC у колаборації з брендом-виробником техніки MSI, де представили MSI клавіатуру, мишу, геймпад та відеокарту NVIDIA RTX 4070 Ti Super Gaming Slim Edition на 16 ГБ відеопам'яті з тематичним сталкерським дизайном в помаранчевому стилі і знаком радіації на вентиляторі з лого гри на бекплейті. Відеокарта виглядає і справді зарядженим сталкерським артефактом з енергією аномалії Електра і надасть вашому проходженню більш імерсивну аномальної складової. Напевно, мрія кожного сталкера в зоні знайти такий артефакт з такими характеристиками, та мрія кожного мисливця за сталкерськими артефактами. Раніше я вже робив огляд першої в історії сталкерської тематичної відеокарти. MSI, якщо що, ви знаєте, де мене знайти. Також від NVIDIA GeForce 8600 GTS на 256 МБ відеопам'яті з дизайном аутопрома-гри на заході, але в виконанні Asus, що робила спеціально до виходу Stalker Тінь Чорнобиля. І після неї було випущено ще кілька відеокарт від Asus та PowerCoral. А саме наступною була відеокарта Asus NVIDIA 8800 Ultra, а за нею Asus AMD AT Radeon 2900 XT, що були доволі потужними відеокартами на той час, які були випущені також дизайном гри Тінь Чорнобиля і мали вже інший промоаут ЧС на системі охолодження. А третя відеокарта від Asus вже була посвячена релізу аддону Покрик Прип'яті в 2009 році, але випустили її в 2010-му. Це була Asus AMD RT Radeon HD 5870 на 1 ГБ відеопам'яті, що була топовою відеокартою на той час, але без сталкерського дизайну самої карти, а тільки
тільки з основним артом гри та долгівцем на коробці. Asus також випускали сталкерські материнські плати на 775-му сокеті з диском ТЧ в комплекті, а у сидорича в бункері на столі був ноутбук Asus, що був частиною промо-кампанії бренду в грі. Промо-кампанію Чистого неба, яка була наймасштабнішою з усіх частин, відеокарти також не обійшли стороною. А саме була лінійка відеокарт від бренду Power Coral, LTS HD 4870 на 512 МБ, PTS HD 4870 на 512 МБ та 1 ГБ, та стандартну HD 4870 на 512 МБ та 1 ГБ відеопам'яті зі сталкерським дизайном коробки та диском ЧН в комплекті. І тепер, через стільки років, ми побачимо нову сторінку сталкерських тематичних відеокарт і дебют бренду MSI та відеокарти RTX 4070 Ti Super. А в самому анонсі були цікаві елементи для огляду. Пістолет ПММ на столі, коробка набоїв 9х18, детектор гілка, флешки стерогії та, що важливіше, локації на екранах. З особливо цікавих можливо побачити ЧАЕС, дугу, тарілку в згорілому лісі, об'єкт сфера в малій зоні, пункт захоронення радіоактивних відходів Росоха. Це більшість об'єктів інтересу NDA час, що я глядав в минулому відео з теоріями. Та інші зображення на екрані. Будинок біля залісся, коридор будівлі, коридор схожий на підземелля агроплому, знак хімічної небезпеки, скелет, таємничий стілець в кімнаті та мутант, кровосос. Сталкери. Такий сетап від MSI та GSC буде коштувати багато, але мати щось з цього точно вартує того. Спогад та сталкерський артефакт, що додасть або плюс до скілу, або плюс до ФПСів, а разом величезний плюс до ігрового занурення для вдалого полювання з реальними сталкерськими артефактами, з артефактами в зоні. Говорячи про ціни, то в Steam ціна вже оновилась відповідно до ціни Microsoft Store. Стандартне видання тепер коштує 1400 гривень, а ультимативне 1549 гривень. Але гра була найдешевшою в Україні з 2021 року, і питання підняття ціни завжди було поруч, і цей час настав перед релізом 10 листопада, сподіваюсь. Щодо технічних характеристик, то гра буде підтримувати передові технології для головного атрибуту відеокарт, а саме генерацію кадрів NVIDIA DLSS останньої версії 3.7 та технологію генерації кадрів від AMD FSR 3.1, що поки доступні тільки в невеликій кількості проєктів, і Stalker 2 поповнить їх число. Повертаючись до мерчу, GSC та видавництво Dark Horse анонсували новий артбук по грі, що не буде частиною колекційного видання, а стане повноцінним окремим артефактом на 208 сторінок і ціною $50. А випустять його влітку 2025 року. Що ж, чекаємо на український переклад від Мальопису або Вовкулаки в колекцію якісного сталкерського хабару. І вже під час монтажу відео GSC офіційно представили персонажа Ріхтер з його історією. Ріхтер виростав з мріями про зону і став одним з наймолодших сталкерів. Його історія – це історія виживання, втрати любові до зони, яка ніколи не згасає. За майже 20 років існування зона виростила ціле покоління тих, чиє дитинство було наповнене історіями та новинами про її дива та небезпеки. Деякі посягли собі навіть не думати про мандрівку сюди, інші ж мріяли потрапити в цей рай по першій можливості. Власне, дім та родина – це не щось, що є в кожного. І Ріхтер знає про це занадто добре. Одразу після втечі з притулку він рушив до зони. Після років досліджень та мандрівок безпечними ділянками він знайшов тут своє місце як провідник та частий гість більшості барів та таборів. Але чи це був роздутий оптимізм, чи ж звичайна юнацька легковажність? Лише один Ріхтер дійшов до призначення в одному з походів. Це стало кінцем його впевненості у розумінні зони, а разом із цим кар'єрою провідника. Але в жодному разі не фіналом його закоханості у зону, яка тримає його і на праву сьогодні. В цьому поході він не отримав шрам від електричної аномалії, а тим, кого він проводив, пощастило менше. Тому він більше нікого й не водив стежками зони. Зона стала його лединою, домівкою, його рідним краєм, як він співав в трейлері «Час можливостей». Ріхтер буде членом угруповання Іскра, лідером якого став Шрам, який казав про рекомендації саме від Ріхтера, коли вперше зустрів Скіфа на лісопилці. Коли улюблений дім став на крок від втрати свободи, Ріхтер швидко опинився в компанії однодумців, що не дуже згодні з порядками варти. Іскра спротиву тліє, і можливо саме він допоможе їй яскраво зажелвіти. Ще один персонаж, який разом з Бодягою та Шрамом протистоїть інституту, проти його тиранії та бажанням контролювати зону. Чи це є темна сторона зони? Контроль над аномальною енергією зони та самою зоною. Ріхтер та Іскра за незалежну і живу зону. Цікаво, чию сторону оберемо ми 20 листопада. Це пояснює його слова про живу зону та загальну його філософію. Відсутність нашивки раніше, щоб не спойлерити шеврон угруповання. Тому кінець вересня також був насичений на новини по грі. І це далеко не кінець. Нас чекає потужний початок жовтня на події по Stalker 2. Чекаємо фільм про розробку під час війни від Xbox 3 жовтня. Сталкери, вдалого полювання і залишайтесь такими ж нон-стопабл.